Так, я йду, я буду на апу грати. Блять, херово, що я все. Все, чат, чекайте. Поні. Тільки не палити. Неправда. Бе-бе-бе. Скоріше за все. Машина один. Сайд. Вже біжу, не подихай. Один шарп. Чекай двері, двері чекай. Візьми двері. Ох, блядь. Кухня двері. За сейвий дігл, може. Ладно, попробуй. Кухня вас. Вікно може любити. А, сука! Хорош. Блядь, це Паша був. Мене кіберспорти. Мене кіберкотлети, блядь, пацани. Мене кіберкотлети, чисто. Просто вам жопа, блядь, дійці. Це вот це. Я просто, блядь. Чотири рази в панті мінус 40, да. Шорт. Та, сука, Паша. Паша біцепс, блядь. Що ти хочеш? А ми по одному тип ходили. Ти взагалі якийсь академічний родственник. Двоє коннектор. Боже, є спокій. Привіт, думай. А не буду просто бігати. Дура, босс, ніфіга не буде. Ой-ой-ой-ой-ой. Вот ту играю. Ой, бля, хорош. Зловив мене, бля. Кухня, кухня. А, ясно. Дефузим. Дефуз. Не знаю. Я дефузю, я дефузю. Прикрити. Ну все, пизда. Шорт. Шорт, шорт. Розбікай. Рай на чек. Угу. Ну хуй прострелу. А, блять, время! Сука! Не втікай, не втікай, він може встигнути. Ні, вже не встиг. Я казав встигне. Шорт. Він красний, в нього авік. Він красний, візьми калаш. Скільки в нього хп? Без поняття. Блядь. Та час є. Та встигаєш. Я! Та як не попав, що за... А, попав? Але не вбив, прикольно, да. А ВП держу в курсі. Мінус 66, коннектор. Давай просто. Святик, а можеш пригнути? Блядь. Ще є. Жовтий, ти чо? Взаді, блядь. Біжи на А. Нихуя собі. Звідки інфа був? Ну, хлопці, хлопці. Шорт, походу, є.
Я сзади запушу. Хорош. Хорош. Бомба тут. Бомба тут. Да, бомба тут. Че за нахуй? Сука. Фонки башит, писька пляшет. Рука потеет, писюн балдеет. Что за киберспорт, хлопцы? Пиздец. Что ты творишь, блядь? Ты кто? Бля, не знаю. Ты сержант. Играть! Короче, двое на миду было. 6-4. Да, коннектор. А вікно може бути. І навік може взяти. Сядь з такої позиції, щоб ти вікно не чекав. Де останній, хто знає? Без поняття. Десь був на міду, але все зараз. Снова! Читается прям. Бля. Красный. Ой, минус 22, ладно, хер с ним. В пит пішов. Да, блядь, устань. Шеф зажимай, шеф. Ага, шеф, значит, в коннекторе, да? Конечно. Ой, я учу. Взял бы выхит. Флешка. Бля! Где ж выстрелы, алло? Я так охерня. Я меж яйца походу попал, бля. Ну, вот. Кстати, я дивился на, типа, на твою камеру, там не было выстрела. Я, бля, чу звук, ебать. Я бы на КС. Иди назад. Ну ты зараз дохнешь, Славик. Бежи на. Ой. Я попав? Ні. Але дуже близько. Бля, головки прям просвистіло. Головки. Блять. Даун сіпалс. Пацани, це Б держу. Ой, кітчен. Хочу мені пізна, що буде. Блять. Кухня. Дефюзить. Давай, короче. Давай, рука потеет, писюн балдеет. На нож давай. Сзади бежать. Отвлекай давай на нож. О, блядь. Ой, я ж выстрелил, что за херня? Вы бачили? Я ж выстрелил, лол. Может, дайте нам одного за КТ? Да, кстати. Можно. Та не ты, хотя бы якийсь Паша чи Шахта. Ну хотя бы. Ой. О, Паша хорош. Заебись. А він, блядь, сдох тепер, все. Я так буду робити кожен раунд. Ой, блядь. Ой. Біжіть, хлопці, ви що, я сам не піду туди. Треба двом, трьом мінімум робити. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. Блять, бомба на Б. Ой, нормально. Гину, пацани, гину. Смотри, коннектор. Це не коннектор, чувак. Ні, там чувак в коннекторі був. Я не знаю, коротко, є з тим діглом сидить. Це значить максимально кіберспортивне оружие. Кіберспортивніше нього тільки пляски.
Пиздец, минус 10. Чекай, той самый. Я боюсь. Чё, пацаны, по инфи? А, я понял. Кто бэк, короче, на миду, Дэн, лапа. И шо, як рулити буду? Ух ты ж, блядь! Минус 69. Де вас? Де того, що в кічен? Кічен. Він красний. Давай, давай. Кусочок просто. Зделав. Охуєнно попав. Джангл, блядь. Уже двоє в сайді, один на хав. Опа, опа, дай боже. Блять, куди ти карантин відмінить? Чекай той стіки. Ай, блять, ти шо нахуй? Пиздец. Рахуй, рахуй. Тихо. Ховаємося, хлопці. Сіті. Давай, єби. Єби його, давай. Потрошки, потрошки. Не пікаємо головне. Тікни, не пікай, не пікай. Сейве, сейве, сейве. Та йобаний сир. Що зря сидів там чи що? Ну все, короче, вам ща пизда буде. Слайк, я знаю. Все, я пачку выбил. Блять, йоу, хлопцы. Я, блядь, что сказал? А, охуенно, блядь. Лётка на виду с бомбы. Ай, ёбаный сыр. Гену, блядь, гену. Ты пипит за ящиком. Прошу, сейвить плетку, сейвить плетку. Не бери, не бери, не встигнеш. Не встигнеш, не встигнеш, не встигнеш. Сука. Пиздец, все, я не граю. Я п'яночка просто. 74. На Б1. На Б2. Бля, він в кухню зайшов вже. Да, на Б2, сука. Що за файт-інфа? А де був, де був? Де ласт? О, коннектор. Хлопці,